вашого сусіда підозрюють коронавірус. Такими оголошеннями на дверях під'їздів почали лякати жителів Дніпра. А ще в місті з'явилась онлайн-мапа, де червоним кольором позначені місця спалаху COVID-19. Авторів ідеї розшукав наш Антон Мачула і розпитав тих креативників, звідки і навіщо таке завзяття. З цього будинку госпіталізували людину з підозрою на COVID-19. Такі оголошення з'явилися у Дніпрі, автор ідеї – міська рада. За словами чиновників, зробили вони це, аби люди були обережнішими у потенційно небезпечних місцях. Житлові будинки, супермаркети та навіть банкомати, до яких наближалися люди з підозрою на захворювання – усе це нанесли на онлайн-мапу Дніпра. Загалом під 150 точок. У міськраді запевняють, червоні зони дезінфікують якомога частіше. Предупрежден вооружен. Тобто людина вже знає, що там треба себе вести більш осторожно, ніж в інших містах. Ми обрабатуємо один раз в 5 днів. А вот те точки, которые, значит, отмечены на карте, значит, обрабатываться будут теперь еще и чаще. А от думки містян щодо такого неординарного рішення міськради розділилися. Хтось вважає, що це правильно. Как-то люди ще більше сохранялись. Звісно, треба об'являти. А хтось, навпаки, каже про паніку та нацьковування людей між собою. Якби це не підтверджено, то, що це іменно той чоловік боліє. Ну, его забирают, как бы, а потом люди ходят, его пугаются. Чтобы все относились друг к другу с подозрением. Уже сейчас я вижу даже, что люди шарахаются, бывают некоторые, друг от друга. Додатковым стрессом называют такие оголошения та интерактивные мапы поширения коронавируса психотерапевты. Не может нормальная людина жить в ситуации абсолютно, знаете, такой неочекованной небезпеки, не маючи взагалі ніяких дієвих рекомендацій, що з тим робити. Крім того, щоб носити маску. На оголошеннях не вказані ні прізвища, ані номери квартир, кажуть юристи. Тож незаконного розголошення персональних даних немає. Але все одно сусіди майже завжди знають, кого забрали в лікарню. І можуть перейти до цькування чи навіть самоуправства. Ми отримуємо там другі санжари, але вже у будинках, у 9-поверхових. Тому я наголошую на те, що самі мешканці даних будинків, я би на їх місці ще звернувся і до правоохоронних органів з заявою щодо перевірки і кваліфікації даних дій. Дніпровські чиновники вже не вперше потрапляють у новини, ухвалюючи нестандартні рішення під час пандемії. Вони вже викопували сотні могил для поховань майбутніх жертв COVID-19 та переривали вхід до церкви, пояснюючи це ремонтом труби. Антон Мачула, Владислав Комишин, Дніпро, Спецкор, 2+2.